темна конячка третього сезону шоу «Ікс-фактор». Хлопчаче тріо «Діверсія». Назар Хасан, Даниил Клягин та В'ячеслав Єфремов. Эти ребята рвали, они стремились. Талановиті, сильні, позитивні, енергійні. Они устроили широкомасштабну диверсию. А доля влаштувала диверсію їм, перетворивши життя на суцільне випробування. Як сталося, що всі троє хлопців росли без тата? Старі образи, оголені почуття та чоловічі сльози, за які не соромно. Драми, які розбивають серце, але роблять сильнішими. Чому всіх трьох вродливих та талановитих зрадили кохані дівчата? Ну, я вирішив зайти додому. Застав весь процес. І там чмоки-чмоки. Вона там спала з другим чуваком. Перед Славіком я винувата. Дивіться наступного разу історію трьох хлопців з різних соціальних каст, яких життя гартувало однаковими драмами. Та вигартувало не всіх.